Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9 каналі у студії Олена Кальянова. Ми вітання глядачам. І сьогодні про таке. Через епідемію грипу дніпровські школярі пішли на вимушені канікули. Ще один прорив. Біля 4-го гуртожитку дніпровської політехніки трапилася аварія тепломережі. Чи готове місто нарешті зустріти зиму? Перший сніг у новому році та сильний вітер уже спричинили затори на дорогах. До уваги абітурієнтів, розпочалась реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Ми вже звикли до потепління, а зима таки прийшла. Її ознаки ні з чим не сплутаєш. У школах карантин, а за вікном завірюха. Державна служба із надзвичайних ситуацій попередила ще 4 лютого про майбутнє погіршення погодних умов. А це вітер до 20 метрів на секунду, сніг та хуртовина. Надзвичайники повідомляють, до боротьби із наслідками негоди підготували 127 одиниць техніки, залучити можуть 423 працівники. На поготові мають мобільні пункти обігріву, автономні джерела електропостачання. У прес-службі міської ради запевняють, що і комунальники теж не розслаблялися. В наявності 27 тисяч тонн солі та суміші. І вже ввечері 5 лютого на вулиці вийде 123 одиниці техніки. 10 машин працюватимуть на тротуарах. Тепер звертаюся до наших глядачів. Якщо завтра ви побачите, що ваш двір не прибрали, або не зможете виїхати на роботу через сніг, чи залишитесь без світла, телефонуйте нашим редакторам. Номер ви бачите на екрані. І прошу записати 067-1000-699. Повторюю ще раз. 067-1000-699. Початок лютого пройшов під знаком очікування епідемії грипу. Щодня вивчали статистику, рахували пацієнтів і оцінювали епідситуацію. Адміністрації шкіл мали право діяти на власний розсуд, залежно від того, скільки дітей не приходить до школи через недугу. Станом на 3 лютого повністю закрилися на карантин заклади в 6 містах області, а із 6 лютого навчання припиняється у всіх школах Дніпра. Грип є вакцинокерованим вірусом, до нього можна підготуватися заздалегідь. Тим не менше, кожного року ми наступаємо на ті ж граблі. І у так званому цивілізованому світі карантинні заходи вживають у крайніх випадках. Вони є ознакою неблагополучного або тоталітарного суспільства. Кирило Бережний зібрав інформацію і думки в один матеріал. Дивіться, робіть висновки і не хворійте. Було призупинено освітній процес у закладах загальної середньої освіти міста Дніпра з 6 по 17 лютого 2020 року. 11 днів позапланових канікул для школярів Дніпра. Таке рішення напередодні винесла комісія міськради з технічної безпеки з надзвичайних ситуацій. Офіційно про це повідомили 5 лютого. Карантин для всіх, навіть класів, які закривалися раніше і тільки-но вийшли на навчання. Інформацію про карантин 6-го на сторінці у Фейсбук заступник міського голови Михайло Лисенко написав 4-го. Батьки, що не дочекалися офіційного повідомлення, захвилювалися. Я дуже незадоволена. У нас в класі 95% дітей. Зробили на розсуд адміністрації. Хто хворіє, той не ходить. А тепер бардак. Одні вже вийшли і знову на карантин. У мене в класі всі діти, наприклад. Не треба карантину, бо потім програму, ой, як важко доганяти. Реально не розумію практики введення карантину для вакцинокерованих інфекцій. Це економічно недоцільно. Дітей треба вакцинувати і навчати, а не ховати по печерах, а потім галопом наздоганяти програму. А у нас тільки почалися репетиції шкільного вальсу на останній дзвоник. Класний керівник наш незадоволений карантином, бо потім по суботах працювати треба. А взагалі давно треба було. У нас 12 дітей у класі. В НВК 131 сьогодні діти навчаються. Бо карантин від завтра. А батьки хотіли, щоб сьогодні. У Вайбері закидали викладачів повідомленнями.
Для пані Катерини звістка про карантин стала несвоєчасною. Її 7-річна дитина, каже, щеплена від грипу. А сама Катерина температурить. Тепер малеча проведе 11 днів в одному приміщенні із хворою мамою. Якби не вірус, брала б доньку на роботу, що теж карантином у чистому вигляді не назвеш. Мені дитина вдома – це додаткова неможливість лікуватися, бо дитина, звичайно, потребує уваги і більше того. Виходить так, що їм дуже задали багато завдань на цей період. Це також треба виконувати самостійно. Все рівно вони не отримують той рівень підготовки, як у класі. Лікарі, що сповідують доказову медицину, карантинні заходи щодо грипу дієвими не вважають. Це не дуже економічно вихідний засіб для протидії захворюванням на кшталт грипу чи ГРВІ. Найбільш ефективний засіб – профілактика. Коли ми говоримо про сезонний ГРВІ грип, відверто кажучи, я не бачу в чому сенсу. Тому що це економічно невигідно ані нам з вами, ані вчителям, ані державі взагалі. А щеплення від грипу, якби його купувати гуртом на місто, на всіх школярів, воно вартувало б 10-15 доларів максимум, якби ми щепили всіх дітей. Сприяти поліпшенню епідеміологічної ситуації налаштовані в департаменті транспорту. Планують ніби обробляти маршрутки антисептиками та знезаражувальними засобами. В автобусах, що працюють на міських маршрутах, будуть посилені заходи по санобробці. Обробка антисептиками та засоби знезараження – запорука здоров'я не тільки пасажирів, а й обслуговуючого персоналу. Водії маршруток, які нам трапились, розпорядження про дезінфекцію і власне засобів не отримували. Діють, як і завжди. В кінці дня просто миють салон. Ну да, убираємо тут, моємо. Не дезінфіцируємо, що препаратів нема. От, а так, мойка, уборка, кожен день. Кожен день на пересменку ми вбираємо і вбираємо чисто для себе. Пасажири кажуть, їздити в маршрутках під час епідемії трохи лячно, однак доводиться. Але якщо транспорт дійсно дезінфікуватимуть, буде спокійніше всім. Напевне, по закінченні зміни або, може, і всередині зміни повинні якісь заходи такі проводитися. Або обробка якась салону, чи мити його з якимось дезінфекційним засобом. Напевне. Я внука і на футбол вожу, і це все ж з маршрутки, коротше. Треба дезінфікувати? Я так думаю, що треба. Ми касаємося руками, діти, все таке, там, дишимо, трогаємо. Нет можливості помити руки, скажімо так, зразу ж. Тому да. Не менша шкода, каже психолог Ольга Гриценко, від інформаційних вірусів. Емоційні і довірливі люди хворобу можуть собі і навіяти. Звичайний нежить вкупі з Фейсбуком, розмовами в транспорті, тривожними телесюжетами здатен вкласти людину в ліжко. Додають паніки і звістки з Китаю. Критичне мислення, почуття гумору та відмова від гаджетів хоча б ненадовго допоможуть особливо вразливим. Ми їм радимо інформаційну гігієну, не брати, як то кажуть, такого важкого в руки і тяжкого в голову. Зараз є багато диванних експертів, які хайпують, які можуть взяти якусь інформацію і зробити з нею хайп лише для лайків, для підвищення рейтингу та і так далі. Треба на це цьому приділяти увагу і дивитись на джерела. Якщо ви цьому є сумніви, то дивіться навіть на той язик, на ту мову, якою це пишеться. Іноді це така більш наукова мова, іноді це такий відверто хайп. Далі, якщо ви знаєте про себе, що ви людина тривожна, не читайте новини якийсь час, правда. Біда не приходить одна. Адміністрації Вищої Дніпровська політехніка довелося пригадати цей народний вислів. 4 лютого в день ліквідували аварію тепломережі у першому гуртожитку, а вже ввечері трапилася інша аварія – порив труб опалення. Комунікації забезпечували теплом батареї 3-го та 4-го гуртожитків університету. У двох корпусах живуть близько 800 студентів. На місці аварії з самого ранку 5 лютого комунальники вдалися до екстреного ремонту. Як заявляє адміністрація Дніпровської політехніки, теплопостачання відновили о 14:30. На час прогнозованої заметілі та похолодання гарантують, студенти у гуртожитках будуть із теплими батареями. В
Вже з початку цього тижня здійснена додаткова перевірка систем комунальних систем життєзабезпечення об'єктів Дніпровської політехніки, але головні зусилля на сьогодні спрямовані задля забезпечення відповідного температурного режиму у гуртожитках та навчальних корпусах. Всі зусилля спрямовані для того, щоб сьогодні ввечері тепло вже було в стінах 4-го гуртожитку. Із 3 лютого стартувала кампанія реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання 2020. Іспит здаватимуть як для вступу до вищих навчальних закладів, так і для отримання свідоцтва про повну загальну середню освіту. Новація цього року єдина – це обов'язковий третій предмет для тих, хто отримуватиме атестат технікуму або професійно-технічного училища. Випускники, які складатимуть державну підсумкову атестацію як ЗНО, ці результати можуть використовувати для вступу у вищі навчальні заклади. Для них обов'язкові два предмети – українська мова та література, і на вибір – історія чи математика. Щоб зареєструватися цьогорічним випускникам, треба принести документи до свого навчального закладу. Заступники директорів перевірять, чи все правильно оформлено, а потім відправлять пакет документів. Випускники минулих років мають реєструватися самостійно. Відмова в реєстрації може бути через те, що неправильно оформлений пакет документів, або неправильно зазначені дані, або є невідповідність. Припустимо, для випускниць минулих років, які є заміжніми, дівоче прізвище вказане в атестаті не співпадає з паспортним. Для цього, щоб не сталося цього, треба докласти свідоцтво про шлюб. Ще можна сказати, що обов'язковими елементами оформлення заяви є власний підпис і дата. Наші абітурієнти також можуть цим нехтувати, забувати поставити підпис від підпису абітурієнта. Заява є недійсною, і ми будемо змушені відмовити в реєстрації. Але до 24 березня є термін, в який можна усунути всі недоліки і проблеми і успішно завершити реєстрацію. Цьогорічні випускники мають зареєструватися до 17 березня, інші бажаючі матимуть час до 24-го. Через карантин строки не подовжуються, тож представники Центру якості освіти рекомендують не затягувати з формуванням пакету документів. Реєстрація вважається завершеною після того, як учасник отримає поштою відповідний сертифікат. І це всі матеріали нашого випуску. Про погоду детальніше розповість Анастасія Парнет. В актуальному інтерв'ю я буду говорити із дніпровським відеоблогером Заніком Дронтом. Руслан Власенко дивиться на наше місто дещо інакше, ніж ми. Вже за мить зможете побачити і ви. Я нагадую, що усі матеріали нашого випуску ви можете знайти на нашій сторінці в YouTube, на сайті нашого каналу або на Facebook. Шукайте «9 канал Дніпро». Я дякую вам за увагу. До зустрічі у четвер ввечері.